старший инспектор, средний Александр Павлович. Старший инспектор Поляев Андрей Иванович. Начальник видел поветродесантной техники аэромобильных войск, сухопутных войск, полковник Потехин. Заступник начальника организационно-планового управления тылу Збройних сил, полковник Христев Артур Валентинович. Старший офицер видел физической подготовки Центрального управления подготовки войск повседневной деятельности Генерального штаба Збройних сил Украины, полковник Каплюк Дмитро Дмитрович. Будет принимать у вас станции. Управление бригады прямо. Резко вправо.
пишалася рідна земля. Жовтий батальйон із неба раз, два, три до бою зброя завжди зі мною, що паяли з вороги з неба раз. Військовий оркестр духовий, лунає труби, гримить барабан, і пісня лється з вітра. Любим вітчизну ми вільну свою, стійкість проявим суровим бою. Любим вітчизну ми вільну свою, стійкість проявим суровим бою. Беремо свій славний рід, від безстрашної атамані, і відважний кошовик. Через роки покоління поясняв дійшов до нас, і козацька славна пісня, для відбуття у серцях. Офіцери України, корена, золота та жовта і влаги. Офіцери, дума наша Україна. Thank you.
Thank you.
Thank you.